ми традиційно зустрічаємо потяг Дніпро-Трускавець. Зараз він буде їхати. Це стоїть потяг Київ-Трускавець. Зараз це прибуває Дніпро-Трускавець. Так, потяг з нами привітався. Сьогодні потяг довгий. О, тут зараз біля нас зупиниться. Біля того чоловіка з квітами. Як синхронно
Всіх буде брати дівчатка. Пані, куди їхати? Техніка зразу вийшла з поїзда і поїхала разом з валізою. Сьогодні людей менше, ніж зазвичай. Але все одно 90% потяга приїхало. Готель Трускавець 365.
ти свою камеру не знімай людей. На. Ну, а є люди, що так реагують. Зліва київський потяг стоїть. Зразу видно, що київський розпідписаний російською мовою. Речі, дніпровський підписаний українською мовою. Цікаво. А київське – російське. А дніпровське – українське. Дніпровський, український. Цікаво. І таксі вагони, не думайте, що це знову. Дніпровський підписаний українською, а київський російською. Київський російською. Дуже гарно. О, тут навіть тут. Гальмо 292. А тут? Тормоз 292. І так вся інформація на вагоні.